Це є рокамболь. Це є такий гібрид, суміш цибулі і чеснику. Ще називають його іспанський чесник, кіпрський чесник. Ну, його ботанічна назва рокамболь. Тернополянка Людмила Павлова 4 роки вирощує цибулю чесник на своїй земельній ділянці у Кутківцях. Оце з 6 таких. Ось вони 3-4. 5-6. Оце з чого я починала 4 роки тому. Кожний якби зубчик його, так, він набагато більший. Він набагато соковитіший від такого чеснику. Він більш м'який, він не має такого різкого смаку, дуже гострого. Людмила Павлова розповідає, як садити рокамболь. Утворюються ось такі чесничини. От бачите, з одної голівки ми маємо, от зараз подивимося, є друга, третя, 4. Ось. О, діток вже тут немає, це вже ми відкинемо. Ось, і оце ми маємо, я його зважувала, приблизна вага ось такої голівочки складається з 3-4 і діток, десь від 100 до 150 грамів на вагу. Можна садити окремими тими зубцями, а можна садити оціми дітками, що також на кожному є їх 2, 3, 4, до 5, до 6. Жінка готує врожай до зимового зберігання. Каже, цього року для вирощування рокамболю була сприятлива погода. Все, що виросло в перший рік, я все посадила. Наступний рік я знову все посадила. Так, я лишала собі одну головку спробувати, що це таке, як воно на смак, яке, як його можна застосовувати. І от на цей рік нарешті я вже маю таку кількість, вже достатньо, що і посадити, і вже повністю вживати його повноцінно. Цибулю чесник, жінка каже, продавати не буде. Плоди розде знайомим та друзям, аби поширити культуру. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.